Два роки тому Томас Брунер, бізнесмен австрійського походження і великий меломан, затурбувався про долю філармонії у Дніпрі. Історична будівля, прекрасні музиканти, неймовірна диригентка, але зали просять ремонту. Митці гідні інших зарплат, а самому закладу не вистачає любові. Ці спостереження не лягли мертвим вантажем, а народили товариство друзів філармонії Дніпра. Людей об'єднало не тільки мистецтво, а й шляхетна мета відродження нашої філармонії. Цього року австрійська осінь справді для гурманів. Шеф-кухарі 10 закладів Дніпра розробили спеціальне меню із травами австрійської кухні. Виручку від них віддадуть товариству друзів філармонії, щоб купити акустику для концертної зали симфонічного оркестру. Двері Дніпропетровської філармонії імені Когана завжди відкриті для прихильників різних жанрів музики. Тепер тут панує класика – другий фестиваль «Австрійська осінь». Цю подію спровокувала поява громадської організації «Суспільства друзів філармонії». Вони дуже активні в реалізації таких державно-приватних партнерств. Наша обща ідея заключається в тому, що ми хочемо об'єднати людей вокруг класичної музики і таким образом підтримувати філармонію і класичну музику, в тому числі в Дніпрі. Наша організація зараз існує 2 роки. К нам может любой человек присоединиться, там платится членский взнос в размере где-то $50, и за счет этой деньги мы можем поддерживать общую структуру нашей организации, пригласить классных музыкантов с разных стран. Зірки першого дня – тріо Егнера. Скрипка, віолончель, фортепіано. Три брати Флоріан, Георг і Крістоф почали свій творчий шлях ще у 1997-му. Визнання отримали після перемоги на міжнародному конкурсі камерної музики в Мельбурні. Класична музика у нашій крові з дитинства, тому що ми народилися на батьківщині відомого композитора Антона Брукнера. Те, що дуже гарно у музиці, вона об'єднує. Вона об'єднує музикантів на сцені як оркестр. Вона об'єднує артистів зі слухачами. І виходить, що у цей момент ми всі відчуваємо класні емоції та почуття. У холі філармонії на гостей чекають не менш вишукані частування – устриці та вино. Для меня это такое событие уже вторую осень. Очень приятно, что оно происходит у нас в городе. С удовольствием прихожу, с удовольствием слушаю, смотрю на нашу публику. Я, наприклад, відношусь до такого роду музики, як те, що її не потрібно слухати кожен день з утра, зранку до вечора. Там 1-2 рази на тиждень. Кожного разу щось нове, звичайно, цікаво. Цього разу інтересна така ініціатива, цікава. Ресторани збирають кошти для філармонії, готують австрійську кухню. І можна таким чином долучитися до збору коштів для філармонії. Перед початком концерту Томас Брунер розповів усім про ще одну ініціативу організаторів та представив амбасадора фестивалю 11-річного Сашка. Товариство друзів філармонії ставить перед собою ще одне завдання – зробити заклад культури доступним для всіх, в тому числі і для людей з інвалідністю. І нарешті фрау музика. На сцені академічний симфонічний оркестр Дніпропетровської філармонії і гості з Австрії – тріо Егнера.